На Гаваях вивергається вулкан Кілауеа. Вчені зняли унікальні кадри цього явища. З гелікоптера вони зафільмували, як вогняне кільце спочатку нагрівається в кратері, а потім гаряча лава розтікається довкола. Температура цієї кипучої суміші – 900 градусів за Цельсієм. Лава тече скелями і буквально впадає в океан. Вогняна гора утворилась близько 25 тисяч років тому і протягом останнього століття періодично проявляє активність, чим завдає неабиякого клопоту місцевим.